І ще теж пов'язаний з Францією, але у нас є такий неймовірний ексклюзив на телеканалі «Київ», який точно важливий для кожного українця, адже Ліна Костенко вперше за 12 років дала інтерв'ю на телебаченні. Як ви розумієте, зробила вона це ексклюзивно для телеканалу «Київ». Як так сталося? На території французького посольства їй вручали орден Почесного легіону Франції. За останні 100 років вона, до речі, стала третьою українкою, яка здобула таке високе звання. І наш Антон Рудак скористався можливістю поспілкуватися з легендарною Ліною Костенко. Українська нація вилікувалася від тих хвороб, про які ви ось писали ще років 15 років? Ні. Чому? Ось війна ж... Не вилікувалася, тому що українська нація дуже різна. В українській нації є українська нація. Малороси. А що зараз потрібно для того, щоб вилікувалися? Чого нам не вистачає? Нам треба, щоб закінчилась війна перемогою України. І тоді розберемося з усім. І від цих хвороб всі будуть вилікувані. Бо зараз люди порозумніше дуже. Що може зупинити от росіян, які зараз ось на нас напали? От українці зможуть? Це ж імперія давня-придавня. Це народ невільний, народ інерційний. Не питайте мене про це. Я дуже добре знаю, що таке росіяни. От. Я не хочу нічого поганого говорити про росіян. Але я ніколи не мала жодного поганого почуття до жодного народу. А зараз росіян терпітно. Я всі 30 років незалежності знала, що росіян нас нападе. Я знала це. Я ж навіть у цьому цій книжці про українського сумасшедшого. Вони думали, що це сумасшедший. Він там єдиний був нормальний. Він знав, що одного разу Україна прокинеться в іншій країні. Так, як ми прокинулися під час війни. Я знала це. Ну, від цього не важливо. Нічого. Нічого. Я ж казала вам, що французи казали про українців. Перемога або смерть. Коли очікувати виходу вашої книжки? Скоро. Скоро. Не одніє, як і Львов. Бо я цей час не втрачаю. Зараз буде кілька книжок. Власне, книжка прози велика, книжка вірші. От, і книжка осмислень. Сталося. Коли під Києвом бої були, ви писали чи що? Уявіть собі, що я писала. Розумієте, я ж належу до покоління, яке пережило Другу світову війну. І мені оці бомби о 4-й годині ранку, мені вони звичні з мого дитинства. От. А тепер я знову почула ті самі бомби, страшніші. От. І ви знаєте, мушу вам сказати, що я не злякалася. Ні разу не пішла в укриття. От. Воно гуде, думаю, ну добре, хай б'є, то б'є. От. В укриття не пішла і весь час писала. Мені це... Ні, перший місяць, правда, не дуже писалося. Перший місяць я стежила за кожним кроком, нюансом цієї війни. А потім взяла себе в руки і почала писати, писати і все. Ну, пан посол казав, а інші люди, кожен в своїй професії робить своє. От ви звідки? Я з Кіровоградщини. Кіровоградщини, Боже мій, з Кропивницького, там, де ця Олена Мединська, там звідти Панченко, мій